Через циклон, який насувається з заходу, на Одещині погіршились погодні умови. Поліцейські просять автолюбителів бути вкрай уважними. За кермом густий туман і слизька дорога значно підвищують ризики потрапити в ДТП. Водіїв закликають не робити різких маневрів, їхати з помірною швидкістю й увімкненими фарами, дотримуватися безпечної дистанції. Пішоходів просять переходити дорогу тільки у визначених місцях і на зелений колір світлофора.